22 січня українці відзначають День Соборності. Його святкують щороку в день проголошення акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки у 1919 році. Свято в Україні встановлено з 1999 року. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, мрія мільйонів українців про єдину і соборну Україну втілилася рівно 103 роки тому на Софіївській площі в Києві. Він додав, що що Ця подія крізь роки нагадує нам про силу національного єднання українців. Нагадаємо, рік тому, у 2021 році, у цей день, уперше, Київ і Сімферополь з'єднав віртуальний ланцюг соборності. Він п'ять разів перетув Дніпро на мосту Патона.